Надалі у нас в програмі буде виступати відома співачка Пелагея. Та відбудеться прем'єра пісні, яку вона підготувала спеціально для Євробачення. Зустрічайте облесками! Гостя з Молдови, гран-при фестивалю «Зірка Молдови», учасниця підбіркових турів на Євробачення, представниця Молдови на міжнародному конкурсі «Турквіжн 2018» Пелагея Стефогло з балетом «Ріал Евент», місто Кишинев. Just take me home.